Ківнянський ліс – вирубка національної пам'яті. Виділили земельний участок Soltex Group. Чому президент лише дивиться на зрубані дерева? Скільки там ділянка, яку вирубили? Ну, отакі дерева. У чиїх інтересах знищують цілі лісові масиви? Ще два місяці тому стояли вікові сосни, тепер пісок та будівельна техніка. Адвокатські війни. Якщо ви не звільните приміщення, у нас є договір на охорону. Хто і для чого спровокував конфлікт? Дуже багато бажаючих очолити цю монопольку. І чи збережуть адвокати незалежність? Впливати на окремих адвокатів бажання є. Вибори скінчились, грошей не заплатили. Деньги хотим получить за те, що заработали. Як кандидати кидали і митців, і агітаторів, і членів комісій. Це все зараз виглядає як мотивація оставити гроші собі. Всі хочуть подешевле, всі хочуть зірок. Знак оклику у понеділок о 21:00 на ТВА.